Якщо взяти любов і вірність, до них додати почуття і ніжність, все помножити на роки довір'я, то вийде справжня сім'я. Щаслива сім'я – це та сім'я, в якій є підтримка. Де чоловік підтримує дружину, а вона його. Де батьки підтримують дітей, а діти – батьків. Де діти підтримують одне одного. Сім'я, в якій присутня повага, взаємодопомога, любов. Що таке сім'я? Люди, яким ти потрібен в радості і горі. В дрібницях або в цілому. Вони приходять потрібну хвилину і залишаються з тобою, не дивлячись ні на що. Я вам розкажу прислів'я, які мені найбільше сподобались. Яке дерево, такі його квіти. Які батьки, такі й діти. Батько рибалка, то й діти у воду дивляться. Нащо й клад, коли в сім'ї лад. У дружній родині і в холод тепло. До свого роду хоч через воду. Своя хата, своя стріха, свій батечко, своя втіха. Сім'я – це ті, хто любитимуть мене, незважаючи ні на що. Вони мене завжди підтримують і роблять мою життя цікавішою і допомагають мені. Сім'я – це самі теплі люди, де є по всьому миру. Вони ніколи не замінять яких людей, ті, де вам не теплі. А самі теплі люди – це мама, батько і ваша сім'я. Ніколи такі люди… Ніколи ти їх не придаєш і ніколи не будеш їх не слухати. Саме головне – слухати людей, щоб вони, сім'я, вас поважала. І ніколи, щоб на їх не ображались. Сім'я – це велике серце, яке складається з маленьких сердечок. Для мене сім'я – це ті, хто допомагає тобі, піддержує тебе, завжди допоможе. З Днем сім'ї!